У луцьку горіло приміщення луцького міськрайонного суду. Зокрема, відео з місця події у соцмережі виклали очевидці. Пожежа трапилася на третьому поверсі суду близько 14 години, 4 березня на вулиці Лесі Українки. На місце прибуло три екіпажі пожежників. Нині вогнеборцям вдалося захистити пожежу. Постраждалих немає, що стало причиною загоряння, з'ясовують працівники ДСНС.